от малу, що зна собі ціну, він перетворив на кімнатну рослину, якій внушалося кожну хвилину, що їй без нього лиш їсти мівіну, що їй без нього лиш стриптизерк, не бути на сцені, дивитись галер, чи не для неї ті всі фейерверки, що мрії, то дитячі істерики. А ще він ревнував мене, просто дурдом, уніс сходу тарани, лиш черкне хто сірником. І був він то тираном, то моїм рятівником. Та врешті все це стало схоже на дешевий ситком.